146 світлин героїв, 122 історії, волонтерський фотопроект «Якби не війна» – це розповідь про людей, життя яких назавжди змінила війна. Серед них 25 чоловіків, яких вже немає з нами, вони віддали життя за свою країну. Це історії жінок, які одягнули військову форму і захищають рідну землю, залишили рідну домівку, маленьких дітей. Ми всі волонтери Київського військового госпіталя. Одна з наших дівчат, Юля Волкова, в Фейсбуці побачила американський фотопроект про військових, називається «Дзеркало». І ми вирішили щось створити якби на кшталт такого ж. От, ну, спочатку ідея була відзняти там 10-20 хлопців, але якось відзняти просто так, ну, без якоїсь тематичної прив'язки. От, тому вирішили якби робити блоки відповідні. Фотовиставка складається з 8 тематичних блоків, в кожному з яких від 12 до 25 світлин. Кохання, жінки на війні, мирні професії воїнів, героїчні мами з їхніми героїчними синами, соціальний блок, легіонери, невідомі герої та блок з 12 героями, які вже ніколи не будуть з нами. Це обличчя, історії, пам'ять та мрії героїв сучасної України. Серед організаторів виставки Євгенія Барилко. У фотопроєкті також є її світлина. На ній Женя не одна, поруч коханий чоловік. Назарія мобілізували у 2015 році. Воюючи на сході, хлопець втратив ногу. Їхня зустріч подарована долею, каже подружжя, адже якби не війна, вони могли б ніколи не зустрітися. Євгенія вперше побачила Назарія у військовому госпіталі. Зізнається, це було кохання з першого погляду. Назар тільки-тільки почав ставати на свою ногу. Він був такий худенький якийсь, але я не бачила, що він в якоїсь депресії. Я не бачила, що він маленький, худенький, такий хворий, начебто. Я не бачила, що в нього ноги немає. Він, я бачила такого красивого, по-перше, бо я бачила його раніше ще світлини в інтернеті. Думала, боже, який гарний чоловік, чесне слово. І я бачила, який він мужній, сильний, що поруч з ним я не можу нічого не боятися. Щасливий, якби не війна, ну не мав би я того, що зараз я маю, одним словом. То є, звичайно, мінуса є, але в загальному, ну, не треба жити там поганими спогадами. До реалізації фотопроекту долучилися волонтери з різних областей України. Серед них фотограф Олександр Солоненко. Чоловік працював над блоком «Героїчні матері» зі своїми героїчними синами. Долучився до проекту не роздумуючи, адже війна теж змінила його долю, каже чоловік. Коли я зрозумів, що основний епіцентр подій перемістився на Донбас, я зрозумів, що немає сенсу там далі залишатися. Під Росією я жити не буду, тому ми прийняли рішення переїхати сюди, на Західну Україну. Кожен робить те, що може, я можу фотографувати, тому було цікаво. На основі масштабної фотовиставки «Якби не війна» волонтери видали 500-сторінкову книгу з одноіменною назвою. У ній 122 історії героїв зі світлинами. У Тернополі виставку та презентацію книги організували волонтери. Я взагалі вдячна дуже організаторам, дівчатам, що вони привертають увагу до таких проєктів, тому що в нас триває війна, і це стосується майже кожної сім'ї української. Серед людей, які прийшли на відкриття фотовиставки, батько тернопільського героя Андрія Юркевича. Чоловік, який втратив сина 3 роки тому, розглядає світлини і не може стримати сліз. Може, хтось перекаже, хтось почує, і люди звернуть увагу на цю виставку. Навіть не заради тих, кого немає вже в живих, а заради тих людей, які цю працю зробили. У Тернополі фотовиставка «Якби не війна» триватиме до 5 листопада. Світлини розміщені в Українському домі «Перемога». Вхід вільний. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.